До обласної офтальмологічної лікарні прийшов Михайло на військово-лікарняну комісію. Чоловік говорить, у квітні 2022 року отримав контузію під Миколаєвом. Зараз після контузії проходжу військово-лікарняну комісію і відправлена на до обслідування. Я от зараз дослідуюся, піду до військового. Бачите, тут такі графіки красиві, такі всякі штучки. Він у мене винесе придатність чи непридатність для продовження військової служби. До лікарні привозять військовослужбовців, поранених під Херсоном та Запоріжжям, розповідає Галина Діденко, завідуюча мікрохірургічним відділенням. Найпоширеніше це взривна травма з розривами склери, сітківки, з внутрішньоочними інородними тілами. Добре, якщо ці інородні тіла не в оці, а поряд з оком, в повіках, там, де їх можна дістати і не повредити ніяким чином зір. І за день у нас виходить десь 18-25 операцій. Привозять. Зараз менше, ніж було в тому році, але весь час привозять. І з-під Херсону привозять, і з Запорізької області. У нас зараз багато хворих іде з Херсонської області, які попадають із зривної травми. На профілактичне лікування прийшов військовий Володимир. Чоловік говорить, на початку повномасштабного вторгнення отримав травму в боях за Миколаїв. Я на учеті тут в цій лікарні знаходжусь за счет того, що в мене як атрофія зрительного нерва, і виходить, хоч я ще з перших днів війни, як почалися захват Миколаєва, ми участвували в його обороні ще з Балабановки. Зараз профілактика і повторна перевірка до зрення. Станом на 30 березня в офтальмологічній лікарні на стаціонарному лікуванні перебувають троє військових із запальними захворюваннями, розповідає Наталя Гіршева, виконуюча обов'язки головного лікаря. У нас було проліковано в стаціонарі 55 хворих. Основна маса – це, звісно, травми були. Травми тяжкі, були травми обох очей. Амбулаторно звернулась за цей час десь до 250 військовозобов'язаних. Це теж інородні тіла, травми, ожоги. Лікування для військовослужбовців безкоштовне, говорить Наталія Гіржева. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.